Брат Василь, чи бажаю, щоб Віка стала твоєю дружиною і жила з тобою в законному шлюбі, освяченому і благословенному Господом Богом? Чудово! Слава Господу! Віка, чи бажаю, щоб Василь став твоїм чоловіком і жив з тобою в законному шлюбі, освяченим і благословенним самим Господом Богом? Чудово. Шановні друзі, шановні пані та панове, перед тим, як ми будемо починати це свято, я запрошую вас сьогодні всім бути позитивним, посміхатися, радіти. Кожне ваше слово побажання, ваша посмішка – це інвестиція в нову цю сім'ю. Правом дане мені Богом, церквою і державою – оголошую їх чоловіком і дружиною. І Слово Боже говорить про те, що Бог поєднав, людина хай не розлучить. Амінь. Привітайте один одного як чоловік і дружина. The purpose of marriage at first is not actually for you to be happy. It's actually to change you and to make you into a better person. So it's not just to be happy, it's to make you holy. Vasya, you've been a great brother, great friend. Hopefully our relationship stays strong when you're building your family and I have mine. Just want to wish you guys happiness, joy, and much love from my family, my wife, and the kids. God bless you guys.